От, наша дипломатія робить все можливе, навіть в такому форматі, який, в принципі, поки що не доводить свою ефективність. Так? Далі відбувається імітація фактично виконання мінських домовленостей. Так от, на тлі цієї імітації, чи реальними є шанси отримання високоточної чи бодай якоїсь зброї від Заходу? Адже Захід каже, ну, у нас є мінські домовленості, чому ми маємо давати? Це вже залежить від якості нашої дипломатії. І якщо ми доведемо Заходу про те, що, на превеликий жаль, Росія продовжує обманювати не лише Україну вже, але й Захід в особах пані Меркель і пана Оланда, то тоді ми отримуємо те, що нам потрібно. І ну, ви знаєте, Захід, я думаю, що не був готовий обманюватися. Зараз вони знають, що у нас відбувається на Сході, іноді краще, ніж Україна знає це. Завдяки в тому числі і супутниковій розвідці і так далі. Особливо це стосується Сполучених Штатів. І сьогодні прозвучала заява держсекретаря Керрі, який раніше був дуже дипломатичним по відношенню до Росії. Він зараз сказав, що в разі атаки на Маріуполь Сполучені Штати мають можливість запровадити якісь там шалені санкції. Тобто він кілька разів це підкреслив. Я сподіваюся, що це не порожні слова, тому що якщо це буде порожні слова від керівника дипломатії найпотужнішої країни світу, то це буде девальвація дуже сильна.